У ніч проти неділі жителів міста Ісфахан у центральному Ірані розбудили гучні вибухи. Невдовзі губернатор провінції, де сталася детонація, повідомить. Розриваються боєприпаси на заводі з виробництва зброї. Приміщення починає палати. А це вже нафтопереробний комплекс у місті Азаршахр. Донедавна тут виробляли автомобільні мастила. Полум'я охопило територію майже синхронно з вибухами в Ісфахані. Ще один вибух і у сусідньому Тебрізі. Попередньо горить збройне виробництво. Не спали цієї ночі і в Тегерані. В небі над столицею літали невідомі об'єкти та було чутно вибухи. Місцеві жителі повідомляють, атаковано урядові будівлі, лунає повітряна тривога. Невдовзі в іранському Міноборони повідомили, їхні об'єкти обстріляли ворожі безпілотники. Попри численні вибухи, атаку назвали невдалою, мовляв, іранська ППО спрацювала вчасно та збила один дрон. Два інших начебто потрапили у пастку та вибухнули. Вибух стався в одному із центрів виробництва боєприпасів Міноборони. Згідно із заявою заступника губернатора Ісфахана з безпеки, постраждалих немає. Одразу після цього численні близькосхідні медіа сповістили, військову операцію проти Ірану розпочав Ізраїль. Проте жодна зі сторін офіційну інформацію не підтвердила. В самому ж Ірані про всяк випадок вимкнули інтернет. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».